Івано-Франківську чоловік підірвався на гранаті. Вчора пізно ввечері в одному з мікрорайонів міста пролунав вибух. Вранці у сквері біля однієї з багатоповерхівок виявили тіло чоловіка. Слідчі, які прибули на місце, з'ясували характер ушкоджень тіла. Зокрема, понівечені кінцівки можуть свідчити про те, що на рівні колін жертви вибухнув якийсь вибуховий пристрій. Припускають, це могла бути бойова граната. Експерти наразі утримуються від остаточного висновку стосовно типу вибухового пристрою. Це потребує додаткових досліджень. Розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Містом шириться наразі офіційно непідтверджені чутки, що чоловік начебто повернувся із зони АТО. По вулиці Дорошенка в місті Івано-Франківськ було знайдено трупи жителя міста Івано-Франківськ з 80-го року народження з тілесними ушкодженнями смертельної дії. На місце події зразу виїхали слідчо-оперативна група міського відділу, слідчого управління, ЗУМВС, прокуратура області. В даний час не встановлено, призначено ряд експертиз, зокрема криміналістична, судово-медична та інші експертизи. Після проведення експертиз буде дано відповідні висновки, після даних висновків буде відповідна оцінка даній події. Наразі слідчі перевіряють декілька версій, основна з них – необережне поводження з вибухівкою невстановленого взірця. Попри це, проводиться низка інших оперативно-слідчих дій, зокрема, опитуються люди, котрі мешкають неподалік місця вибуху. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.